Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую літнє асорті на зимовий період. Це ароматний овочевий мікс, який принесе смаки літа прямо в вашу осінньо-зимову кулінарну колекцію. І ще один плюс цього рецепту – для приготування вам не потрібно багато кожного інгредієнта, а в результаті вийде цілих 6 півлітрових баночок. Це просто ідеальний варіант для зберігання на зиму. Отже, для цього салату нам знадобляться огірки. Беремо будь-які, не обов'язково рівні та маленькі, тому що ми їх будемо все одно нарізати. Я їх нарізаю не дуже тоненькими кружечками, щоб потім під час приготування вони не стали зовсім як пелюсточки. Все це складаю в каструлю, а каструлю обираю велику, адже виходить потім дуже багато. Далі беру цибулю та нарізаю її тоненькими скибочками вздовж волокон. Виходять такі ніби пірінки, які дуже добре підходять для салатів. Додаю в каструлю до огірків. Потім беру болгарський перець. Він має бути обов'язково м'ясистим. Очищаємо його від насіння та хвостиків і нарізаємо соломкою. Перчик також дуже тонко я не нарізаю. Потім додаю його до інших овочів і починаю нарізати помідори. Для цього салату найкраще брати тверді сорти помідорів, такі як сливка. Можете використати навіть недозрілі, бурі томати, буде ще цікавіше. Нарізаю помідори на 4 частини, так як вони в мене маленькі. Якщо ви будете використовувати бурі помідори, можете нарізати навіть скибочками, вони витримають термообробку. Все це відправляю в каструлю. Часнику беру 10-15 грамів, це приблизно 5 зубчиків. Нарізаю його я слайсами, я не люблю різкий смак часнику, тому не пропускаю його через прес. Нарізавши тонкими пластинками, смак вийде більш делікатний. Далі йде селера, мені необхідно лише 30 грамів. Ви часто питаєте, чим можна замінити ту чи іншу зелень в страві. Я вам скажу, друзі, таке, використовуйте ту, яка подобається саме вам. До цієї овочевої суміші додаю сіль 30 грамів, цукор 50 грамів, 9% оцет 40 грамів та 100 мл олії без запаху. Все це добре перемішую та залишаю настоюватись на 1 годину. За цей час, як ви бачите, овочі пустять багато соку, і це означає, що наш салат готовий для подальших дій. Беремо банки та розкладаємо салат. Банки я не стерилізую, просто добре мию з содою. Розкладаю салат щільно, гарненько притискаючи ложечкою, щоб не було повітряних порожнин. Таким чином формую всі баночки. Далі в кожну баночку додаю по 2-3 духмяних перчики в залежності від розміру, приблизно по 10 горошин суміші перців. І, якщо любите, додайте лавровий листочок, я його класти не буду. Заливаю все смачною юшкою, яка утворилась під час настоювання овочів. Намагаюсь розподілити її рівномірно в кожну баночку по черзі. І коли все готово, буду стерилізувати. Для стерилізації ставлю баночки в каструлю, застелену рушничком. Кришечками зверху просто прикриваю, не закручую. Заливаю водою кімнатної температури або теплою та ставлю на вогонь. Літрові банки стерилізуються 25-30 хвилин, а півлітрові можна і 20 хвилин. Відлік часу починаю від моменту закипання води. Після стерилізації закриваю банки щільно кришкою та залишаю до повного охолодження. Таке асорті можна зберігати при кімнатній температурі, і воно радуватиме вас всю зиму. Якщо ви ще не спробували цей рецепт, обов'язково готуйте його та насолоджуйтесь результатами своєї праці.
Смачного, друзі!